У Хості відбулася зустріч місцевих рестораторів, готельєрів та інших представників туристичного бізнесу зі світовим фахівцем туризму, автором стратегії міста Батумі «Грузія» Гансом Ульріхом Трозієном та командою проекту «Туристичні кластери 300+». Мета заходу – перейняти досвід Німеччини та втілити в життя запропоновані експертом ефективні інструменти розвитку туризму на Закарпатті. Основна мета – це розвивати туризм в Україні, розвивати економіку. Ми хочемо привозити найкращих експертів, які вже мають успішний досвід. Я був запрошений Федерацією роботодавців України у сфері туризму для того, щоб допомогти просувати проект «Туристичні кластери 300+». Вони хочуть розвивати кластери і на Закарпатті, зокрема в Хусті та в Ужгороді. Я допомагаю їм показати представникам туристичної сфери, наскільки це важливо. Наскільки важливо працювати разом. І як саме тут це можна застосовувати та використовувати. Основні цілі – це поставити Закарпаття жирною крапкою на мапі не тільки України, взагалі світу, сформувати якісь комплексні продукти, за рахунок яких можна просувати Закарпаття конкретно. Для чого? Сформувати такий продукт, за яким би їхали сюди люди спершу з України, з усієї, ну а потім це вже розповсюдження як за кордон, залучення інвестицій і інтересу. Власне, фахівці кажуть, туристичний потенціал у Закарпаття є. Однак, аби його розвинути, потрібно спиратися на досвід, здобутий практикою. Саме на основі світових стандартів можна скласти план дій, підвищити якість сервісу та туристичного продукту у контексті сталого розвитку нашого краю. Дуже важливо об'єднати зусилля представників туристичного бізнесу і влади. Це база, без якої нема розвитку та успіху. Рекомендується створити асоціацію або ж кластер, неважливо, як ви це називаєте. Але представники туристичної сфери повинні згуртуватися, аби досягти спільної мети. Зустріч проходила у формі діалогу. Присутні запитували, з чого починати, яким чином зробити інвентаризацію і як сформувати асоціацію, яка б усіх об'єднала. Наразі враження від зустрічі доволі таки змішані. Я чув багато позитивних відгуків. Однак разом з тим був присутній у залі і скептичний настрій. Не знаю, чому так. Можливо, із-за якихось об'єктивних причин, які беруть свій початок десь у минулому. Тому поки ще не всі вірять у формування кластеру, що потрібно об'єднуватися і працювати спільно. Все ж таки, об'єднання – це важливе рішення, так, обов'язково треба об'єднуватися за різними напрямками, але треба ще більш детально пояснити для людей, для виробників, які саме мають бути от критерії об'єднання, чи це за напрямком спрямування виробництва, чи це туристичних послуг. Ну, багато-багато ще роботи, це ми дізналися, і будемо працювати в цьому напрямку. Підбили підсумки зустрічі і її організатори. Нам сподобалось, це завжди конфлікт, розвиток, він завжди відбувається через конфлікт. Учасники були дуже заінтересовані, дискутували. У нас немає магічної пігулки, треба діяти. Це все, що ми можемо сказати. Люди зацікавлені, є проблеми, і саме цікаве є бажання розвиватися і вирішувати ці питання для подальшого розвитку краю. Організатори запевнили, подібні зустрічі матимуть продовження, братимуть у них участь і інші експерти, не менш досвідчені.